На світовому ринку озброєнь зараз, зокрема, розвивається така цікава тенденція. Китай поступово витісняє Росію з ринків африканських країн, що лежать південніше від пустелі Сахара. На даний момент саме на китайську зброю припадає 19% від усіх оборонних контрактів у цьому регіоні. Але цю тенденцію Франції сприймають так, що це Китай і їх також витісняє з цих перспективних ринків. Бо вже були епізоди, коли китайським озброєнням спокушались навіть ті країни Африки, що пов'язані двосторонніми оборонними угодами з Францією. Наприклад, як пише французький портал UPAS360, Сегенал та Кот-д'Івуар протягом останніх кількох місяців замовили в Китаю поставку колісних бронемашин VN-22B від Norencol. І це мова саме про ті країни, що раніше тісні оборонні зв'язки із Францією. Проблема має вже системний характер, по ній нещодавно в Національній асамблеї, Нижня палата парламенту Франції, виступав глава воєнної розвідки ДРМ генерал Жак Ланглад де Монгро. Із його слів випливало наступне. Контракти Китаю на поставку зброї для країн субсахарського регіону є невіддільною складовою геополітичної експансії Китаю в африканському регіоні. Китайці себе при цьому намагаються поводити як відповідальна держава, але, мовляв, уже є приклади, коли деякі країни уже розчаровані китайською зброєю, бо вона не відповідала заявленим характеристикам. Хоча тут із слів глави ДРМ не наводяться конкретні приклади, судячи з усього, сама тенденція невдоволення окремих покупців зброєю в Африці від Китаю уже надихнула самих французів. Бо далі UPAS360 наводить слова того ж очільника ДРМ про те, що, мовляв, Франції варто попрацювати над кращим маркетингом своєї зброї, щоб перехопити ініціативу в регіоні у китайських конкурентів. Якщо ж про конкретні приклади, коли китайці поставляли свою зброю до Африки, то від Defense Express згадаємо про таке: Китай зробив САУ під копію російського «Краснополя» і уже продає її на експорт, зокрема до Ефіопії, але це був квітень 2023 року. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!